Ну що, друзяки, вітаю всіх на каналі. Бачимо, обстановку трошки показую. Так, давно не виходив в ефір. Давно не виходили в ефір. От ранок робочого дня. Поки розпалюється пічка, ще не передівся. Хочу зазняти такі трошечки відео, трошки сказати кілька слів. От я вже не виходив в ефір, тому що реально була дупа в милі. Треба пошвидше здати оцю раму. Рама прикольна, класна, але кавалок роботи є з нею. От. В принципі, вирізав вже. Ну, ми то на пару з Андрієм. Андрійко мені багато чого поміг там і паралельно вчилися, як це все відбувається. От. І що хочу сказати, в принципі, вже вирізав, лишилося ще навести кілька штрихів, от такі моменти. Отут на листочках треба прожилки зробити, десь в мене вже є, от трошечки щось намалював, отакі прожилочки. Ну, такі прожилки і трошечки десь позачищати ті всякі такі каки, от. І шліфувати, шліфувати, шліфувати. Тобто це зараз от ранок у нас, практично 9 година. А на годину третю я маю здати ту раму. Так що такий коротенький вступ. Напевно, ще хочу так зазняти в режимі ще не шліфовки. І думаю, що якщо все нормально складеться, буду встигати, то знімлю ще, як воно виглядає вже в зачищеному вигляді. З прожилками і так далі. Ну і відповідно зашліфоване. От. Розочки, квіточки, всякі такі штукенці. Ну, виглядає гарно, як на мене. От. Андрійка ще поки що нема. Я зазвичай приходжу трошки швидше. Ну, будемо зараз шліфувати і чистити. Надіюся, я ще вийду в ефір з цією рамою, коли пошліфую. Окей, все, передіваюся і до праці. Ну от, вже так виглядає в пошліфованому вигляді. З прожилками і так далі, трошки наведено. Можна порівняти собі, як воно виглядає. Ну, так вся рама. Шкода, її неможливо сфотографувати повністю. Ну, можливо, мені вдасться то зробити в інших умовах. Ну, от. Ну, от десь так. Ну що, народ? Зробили ми роботу, віддали, ви бачили результати. Чомусь ми довольні, чимось ми недовольні. Але саме основне, щоб був довольний замовник в нашій роботі. Замовник довольний, значить все класно. Да, ми знаємо свої якісь моменти, знаємо всі свої грішки і так далі, але суть не в тому. Суть в тому, що ідеальної роботи нема. Ну, тобто ми всі стремимося до ідеалу, навіть якщо ми вважаємо, що так би ми зробили і це було б ідеально, ми тільки доходимо до тої точки, ми собі ставимо наступну планку. Ну, така природа людини. Ну от, здали ми роботенку. І випробували автоматично наш інструмент. Ну, перед тим була там дубова, в дубі різав. Тобто довольнює стамесками і так далі. Ну, пізніше трошки скажу ще про стамески. Ну, от Андрій зараз скаже, в принципі, свої якісь враження від роботи такої, яка, в принципі, ну, мені здається, що перша така робота якась, яка стояв там, був назначений дедлайн, були назначені якісь вимоги до роботи. Бо одна справа робити просто, просто якусь роботу, а друга справа, ну, тобто таку якусь творчу, а друга справа, коли робота робиться під замовлення, тобто тебе замовляють, і ти на щось погоджуєшся, ви домовляєтеся. І то, в першу чергу, стосується також
новачків, бо я знаю, є такі приклади, що людина десь трошки щось навчилася вже різати. Ну там імпровізувала і так далі, якийсь інструмент прикупила, якийсь створила собі робоче місце. Ну і відповідно тут вже там говориться, що, мов, я там можу щось різьбити. Ну, хочеться взяти якесь замовлення, там, грошове якесь. Ну, людина бере замовлення, домовляється там, про ціну, про час, про якісь вимоги до роботи, там, мається на увазі там, якесь там покриття. Чи маслом, чи лаком, чи взагалі без покриття, чи то просто якийсь елемент один там декору. От. А потім виявляється, є трошечки проблеми. Є проблеми з дедлайном. Тобто людина привикає робити роботу в своє задоволення. Це, типу, це один рівень, інший рівень це робити роботу в задоволення клієнту. Тобто ти розумієш, що ти міг би зробити, тобі треба ще день-два, ти б зробив це краще. Ну, так виглядає, ну, тобі так здається, бо на по факту може ще бути не так, може бути більше, чи можна то взагалі десь запороти. От. І то не є погано, то не є добре, то просто так є. Бо я відчуваю по собі, допустимо, я звик робити роботу під замовлення. І в моєму випадку там щось творити, витворяти мені більш складніше, ніж просто робити чітке замовлення. Є приходить замовник, дає задачу, ми обговорюємо цю задачу і працюємо. Ну, така звичка відпрацювалася. От. І бачу, спостерігаю, як по-іншому є ще інша сторона медалі, де людина, люди також. Ну, це стосується скоріше хобістів, бо, в принципі, ми як такий вже народ там. Ну, багато років тим хобісти, я теж, напевно, був хобістом поки до першого клієнта. Ну от і тут десь, в принципі, зіткнулися ми от з Рамою, бо перед тим ми з Андрієм робили, ну, верніше, Андрій робив під моїм наглядом в картуш. От. І тут, ну, получилося досить гарно, всі ви бачили. Ну, я сам захоплений від, ну, точки зору, що взагалі така, ну, серйозна класична. Перша робота. А тут, ну, тут вже типу інша робота трошки, але тут є дедлайн, є типу, рух, треба то швидше, швидше. Ну, і я наскільки розумію, отут якраз зауважив той момент, що є отакий момент, що, от, наприклад, Андрій не звик, він якби ну, на основі Андрія, то можна розглядати, бо я знаю інших людей, які. За таким принципом, в принципі, десь так влаштований світогляд, чи там влаштований якась позиція така життєва, ну, на той момент, що стосується там різьби і творчості в ній, то, типу, виходить, що тут, коли стоять дедлайни, тобто, коли стоїть конкретний час, тут трошечки складніше себе зорганізувати, тобто розподілити свої сили. Тут же трошки треба підходити з точки зору професіонала, ну і відповідно, блін, трошки досвіду треба. І так як от картуш Андрію получився прекрасно, що вже не можна сказати там про раму, ці елементи, там вони трошечки відрізняються, звичайно, вони набагато дрібніші, рослинний той орнамент. Тут Андрію трошки стало складніше, в принципі. В тому, знову ж таки, я не бачу нічого такого поганого. Єдине, що, в принципі, ну, ми думали, і Андрій так думав, і я так думав, що воно мало би, типу, піти легше і швидше. Ну, не так все просто. Відповідно, Андрій собі от кусочок відмалював, випиляв такий чорновик. Там в попередніх відео було сказано про це. Він собі залишив чорновик, на якому він собі відпрацює ще ті по свіжій пам'яті елементи, наскільки зможе, там, я поможу в тому плані, там, буду максимально роз'яснювати і підказувати. От. Ну, десь так. Тобто, це якраз на прикладі Андрія є багато таких людей, я знаю, що от якраз ви впевнений, що й дивитеся, що вам здається зразу, що можна вже зразу брати замовлення і виконувати. Ну, це класно. Ну, таке, є таке, то, ну, є таке відчуття, значить треба братися і робити. Але, можливо, варто в такому випадку, ну, якщо є якийсь у вас в тому плані досвід, напишіть в коментарях, там, допустимо,
без проблем, якщо можете цим поділитися на ту тему. Бо, в принципі, і від замовлення не варто відмовлятися. Якщо вже замовник приходить до тебе, ти вчора був хобістом, а сьогодні ти вже виступаєш якби початковий рівень майстра такого, який вже може брати замовлення на себе. Хіба що варто тоді залучитися підтримкою майстра, який практикує вже по такому профілю, вже, тобто працює під замовлення, в нього він може собі розподілити, навіть не завжди виходить розподілити той час, але максимально наближено принаймні. От. Ну, то все досвід, і рано чи пізно кожен хобіст стане професіоналом. Принаймні він до того стремиться, я так думаю. Ну, загалом, в принципі, багато наговорив. Думаю, щось зрозуміли, щось не зрозуміли. Не зрозуміли, задавайте питання, доповнимо. Ну, тут Андрій ще скаже пару слів відносно роботи. І взагалі, розкажи щось. Ну, скажімо так, можливо, це заскладно для зразу так спочатку таку роботу робити, бо коли ти імпровізуєш, це одне, а коли в тебе чітке завдання, повторяти це. Ну, виникали певні проблеми, починаючи від банального рисунку, треба трошки попрактикувати ще, помалювати і так далі. І закінчуючи, що фізично тяжко довбати багато годин підряд, без привички. Можливо, навіть з привичкою тяжко. Ну, от в такому плані. Да, Андрій трохи розчарований. Хотів зробити більше, зробив не так, як зробив. Але це все нормально і тут не варто падати духом. Це не проста робота. Тут вона вимагає як фізичної підготовки, так і теоретичної підготовки. Коротше, тут не просто треба там пробігти певний час за певний кілометраж за певний час, там, і то там харчування, там, і так далі, і так далі. Все з тим зв'язано. Так само і тут. Тобто, окрім того, щоб різати, це ж фізичне навантаження. Тут навіть от стамеска, да, вона по мене, при тому, що вони тут максимально гострі, повірте. Вони достатньо гострі, щоб ними різати, але все рівно ними різати важко день в день. Без привички це важко. От таке. Не знаю, думаю, варто все-таки з азів починати, бо не дарма ці всі навчальні процеси складені так, що люди спочатку малюють трикутнички, квадратики, тому що здається, що це фігня. І це перескочено насправді. Так само в різьбі і трьохгранка надзвичайно важлива. Там, от, на стику двох ліній, двох площин, це та сама трьохгранка. Щоб її гарно закінчити, щоб там було чисто, це треба відчувати і не заходити куди не треба. Ну, в принципі, по цій роботі зрозуміло, відео бачили там і так далі. Ну, хотілося ще сказати про інструмент. Я знаю, що більшість чекає від нашого відгуку по інструменту, який ми обзавелися, доукомплектувалися, скажімо так. Так, є суттєвий недолік. Ми знайшли недолік в стамесках Pfeil, чи стамесках Pfeil. Pfeil? Pfeil, коротше. Файні стамески, значить Pfeil. Коротше, дивіться, в чому недолік стамесок Pfeil. В тому, що тут граньки трошки, то навіть скоріше не в стамесок, стамеска загалом, а ручки конкретно. Тобто вони трошечки гострі. Вони натираються тіло. Достатньо гострі вони. І їх, але є просте рішення. Так, я знаю, що є поціновувачі точених ручок, а є поціновувачі таких ручок. Я поціновував таких ручок, тобто з гранями ручки. Це просто взяти кусочок наждачки, наждачної бумаги через брусочок. Неважливо, десь там у вас завалялося, і просто затерти одну граньку. Оцю грань і тут чуть-чуть. Другу грань. Ну і таким чином збити просто цю гостроту, зняти її. То буквально займає там 2 хвилини.
так, ви можете зараз сказати, вау, такі гроші за такі стамески, ще треба з ними щось робити. Повірте, з ними нічого не треба робити. Їх треба просто, от ми розпакували, і їх просто час від часу підтягуємо. Заправляємо на шкіряному кулу, до речі. Да. Не на волюшному, а на шкіряному. От не треба боятися її зачухати, можна ще тут більше. Тобто ви відчуєте, де треба, може десь більше, може десь менше. Кожного там рука має свою жорсткість. Хтось може. Хтось риску мозоль натре, хтось не так скоро мозоль натре. Тобто, але не треба мучити себе, не треба боятися щухати лишнє, нема ніяких проблем. І що єдине, це отакий недолік великий цих стамесок, якщо так можна назвати, великий недолік. А великий їхній плюс і перевага, що ми їх підтягуємо, от що стосується, я працював, ми працювали то буквально там з ранку до вечора, там, грубо кажучи, навіть цілих там 10-12 годин в робочому процесі стамески, вони підтягувалися тільки зранку. Максимум, якщо десь от в такому є там, ясно, робочий процес, розградіяж, десь зачепив, десь туди, десь сюди. Плюс в майстерні також вологість. Тут якісь і дошки підсушувалися і так далі. Плюс така зараз пора року. Тобто за ніч, от ти зранку приходиш, починаєш, береш стамесочку, починаєш різати. І ти бачиш, ага, вона починає писати чуть-чуть. І ти просто підтягнув їх раз на шкіряному кругу, раз. Чи ти більше разі підтягував? Ні, буквально раз. Підтягнув, і ти цілий день працюєш по липі. По дубі трошки я частіше робив, там попередніх відео, я, можливо, 2-3 рази ще підтягував. Так це просто на. Але шкіряний круг, до речі, набагато кращий, ніж войлочний. Я навіть не радив би до цих стамес застосовувати войлочний круг. Але то таке. То треба все методом пробувати. В кожного свій войлочний круг, в кожного свій, там, я не знаю, обороти на моторі і так далі. От що по стамесках, що хочеться якраз то сказати. Стамески, ці стамески найкращі, що я тримав в руках з інструменту різьбарського. От є в мене ще Нарекс стамеска, теж тут граньована ручка. Просто пробував, думав, там треба було зачищати. Просто було, вона просто, заточена, але вона до кінця не заточена. Просто було лінь точити, просто знайшов подібну. От стамеска така є, ця. Для зачистки, то от Богдана Литвинця, Боря, тобі привіт. І нею просто давали раду без цієї нарекси. Так що, так багато наговорили, думаю, суть ви вловили. І до речі, ще хотів сказати про свої такі ще особисті, ще один момент. Бо я перший раз взагалі працюю от тими хвостами, ластощинами чи риб'ячими хвостами стамески. Прекрасніші стамески, до речі, я не знаю, як вони будуть. Та, тут якщо розглядати з точки зору практики, якщо сточується, воно там йде на звуження. Ти подумаєш, бо ці такі звичайні, вони максимально там прямі, і їй якби більше вистачить, сточуєш і не втрачається весь ці габарити. Тут воно, звичайно, втрачається. Але воно настільки зручно на глибинах, не заважають оті лишнє тіло. От тут вона така форма до звуження, і ти можеш там маневрувати в глибинах і не шкодиш оці бортики якісь, де ти там вже вирізав, і не чіпляєш, не руйнуєш цю геометрію, де ти вже там навів якусь граньку, і де ти потім такою стамескою прямішою можеш десь зруйнувати. В тому плані взагалі шикарна стамеска, я би хотів тоді, не знаю, там треба подивитися, чи є ширші там, і плоскіші. От то, що стосується по тому питанню. Як є ж вам щось сказати чи доповнити, пишіть в коментарях, не забувайте оцінювати відео вподобайками. А кому не сподобалося, ставимо дизлайк. Але дизлайк натискаємо два рази, щоб ми знали точно, що це дизлайк.
Ну і все, зустрінемося. Працюємо далі. Багато задумів, багато роботи, багато ідей. Будемо знімати по мірі можливості і вас інформувати. Все. Побачимося. Побачимося.